Забирайте. Друзі, нас уже 10 тисяч на каналі, а отже він росте і розвивається, а я в свою чергу стараюсь робити більш якісний контент та показувати вам більше деталей. Дуже ймовірно, що ця трьохфазка йде до мене на район. Багато хто думає, що я купив стару хату і не розуміє, чому я морочусь з нею. Насправді ж, я шукав передусім ділянку, своє місце. І через півроку пошуків землі я знайшов таку, поміж гір. Затишну, камерну, своїми плюсами і мінусами, тут в прекрасному селі Космач. Їй пасуватиме відреставрована дерев'яна хатина. До речі, назва «Поміжгір» прийшла до мене зовсім недавно. Як вам вона? Пасує проєкту чи ні? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях або, можливо, свої альтернативні варіанти назви каналу. Багато хто розпитує у мене про сусідські ділянки та взагалі про те, як я шукав землю. Я ще повернусь до теми власного досвіду пошуку місця та хатки, документів, цілей, які я перед собою тут ставлю з хатиною та землею. Але схоже, що для цього потрібно буде ціле окреме відео. Діма у нас кераміст, привіз свою глину в Карпати. Будемо сьогодні щось ліпити. Ти що це ти робиш? Переминаю глину, щоб вона потрібної консистенції була, щоб можна було з нею ліпити. Вона зараз дуже рідка і липне до рук. Угу. Як котлети з фаршу схожі. Підсушуєш, типу? Так, підсушую. О. З нами був мій тато. Сумно, але сьогодні він від'їжджає, і ми лишимось без його досвіду та кльових жартів. Неділя, ми в центрі Космача. Ми ще з'їздили з ним в центр села, подивились церкву, а також придбали деякі необхідні для хазяйства дрібниці, такі як миска, відро та деякі миючі засоби. Сьогодні неділя, робити не можна, але можна переключитись і показати вам дуже цікаві місця навколо. З цього і почнемо. Ей, таксі, таксі. Почекайте! Почекайте! Друзі, наша толока бере паузу. Олег від'їхає, так кажуть. Хочемо поїхати в Шешури, в сусіднє село, на дуже чітку річку. Ось, єдине, що з Космача туди така поганенька дорога, тоді краще поїхати в об'їзд. Ну, менше з тим.
Там десь півгодини, 40 хвилин і ми на місці. Покажу вам просто бомбезну локацію. Хоч ви хочете дивитися лише про ремонт, але в цих роликах ремонту буде дуже багато, тому треба показувати красу. Що, ми їхали в Шешери і не доїхали. Тут прямо в Космачі є Рушірський водоспад. Підемо подивимося його. Олег вирішив сфоткатись на водоспад. Дивіться, які дві, що це ми приїхали на одне Secret Place від Олега. Яке не зовсім секрет, виходить. Ну, я, наприклад, його не знав, хоча їжджу з 2005 року в Шешери. Ось, але ми його маємо подивитися обов'язково. Ну, як розказував нам гід, то там така ситуація була, що потрібно замінити було дах на ній, бо вже дах був старий, бо церква повністю оригінальна. І вони замінили дах, але замінили його на якийсь алюмінієвий чи металічний. І через це церкву не беруть в ЮНЕСКО, бо дах не оригінальний. Дах з бляхи такий. Да. Сьогодні в Дімі свято, день народження, і хочеться, щоб йому цей день запам'ятався. Тому йдемо показувати йому і вам прекрасні місця навколо. Ну, ми ж перейшли з тої сторони, то це такий каньйон, і там, де от наша машина стоїть, а це інший берег річки. І тут є така цікава штука, оця металічна конструкція. І взагалі було б прикольно, якби ти, Тарас, попробував вгадати, для чого вона потрібна. Та тут дуже просто. Гадаю з першої ноти. То, щоб переправляти небіжчика в труні через річку. Так, да, це правда. І я коли мені сказали, дуже був в шоці за це, бо це так незвично. Тобто це не несуть через місток покійника в труні, а переправляють цією штукою. А могли б гроші заробляти. Да. Мрачна штука, якщо чесно. Да, якби не оцей верхній трикутник, то я б і не догадався, що це. Але воно прям як труна виглядає, то в принципі понятно. Це жорстко. Але я десь чув про те, що десь таке є, і от це воно. Зведено в 1600 році. Давно. Могили, є більше, ніж по 100 років могили, якісь козацькі могили, козаків навіть. Треба дивитися, шукати. Фотона. А як сонце привітало мене вранці в чистім полі, я знайшла вінок. Шатолока триває. Заявок було дуже багато, але так сталося, що до нас приїхав лише Олег, Тарас та Діма, за що їм неймовірний респект. А для мене це новий досвід спільнотворення. І, мабуть, класно, що саме так, адже вдалося як слід познайомитись та поспілкуватись. Якщо в майбутньому ви б хотіли взяти участь у чомусь схожому, я прикріплю форму учасників під відео. Дивіться, який двіж, скільки машин. Це все люди приїхали з Франківська, з інших міст, з Коломиї. Просто покупатись на річку і сходити в той ресторан. Коротше, провести вихідні. Ресторан в Шешерах уже дуже давно. Він дуже цивільний і насправді класний. І приваблює дуже велику кількість туристів, і, можна сказати, певною мірою дає розвиток селу. На іншому березі почали зводити якийсь мегафундамент майбутньої будівлі. І дуже сподіваюся, що вони не затулять собою всю річку. Коротше, понастраювали тут вже всякого. Лас-Вегас прям. Дивіться, пальми ростуть в Шешерах. Да, села змінюються з приходом туризму. Дивіться, тут уже над хаткою добудували другий поверх. Ось, зашили і утеплять перший поверх. Ось, та й все. Біля самого дуже класного місця. Друзі, це одне з моїх улюблених місць взагалі в Карпатах, Шешери. І саме ця ділянка річки, яка маловідома великій масі туристів. Ось тут таке є плесо дуже класне, глибоке, де можна купатися. І пороги, де можна просто посидіти і остудитись в таку спеку, як зараз. До речі, річка називається Пістонька, і вона протікає через Космач. Можливо, навіть бере в початок над Космачем в горах. Знаю, що мене дивляться жителі села Космач. Напишіть, будь ласка, чи є на річці в Космачі схожі плеса або якісь красиві місця, і як їх знайти. Буду дуже-дуже вдячний. До речі, вода нормальна, не дуже холодна.
Миска є, мило є, і значить можна нарешті попрати свій брудний кашкет, чим я і зайнявся. Що, друзі, ми йдемо з Дімою в зв'язку з його день народження на гору Сиглін. І в красиві місця, і дорогою багато балаками. Дивіться, чуть не пропустили лисички. Зараз покажу вам. Давайте з... Діма, ти радий, що ти вже дійшов? Зараз ще каву поп'ємо, то ще буде щасливіше. Саме щаслива людина на світі. Діма, до речі, крепкий хлопець. Він не втомився, але дуже зголоднів. Все дуже сильно змінилось відтоді, як я тут був останній. І зараз просто неймовірні трави і просто шикарно. Друзі, до нас приїхав Тарас, ще один Тарас. З Житомира, так? А їхав з Житомира? Ні, Чернівців. З Чернівців. Дивіться, на залізному друзі. Оце клас. Чи на алюмінієвому? Залізний, Peugeot. Peugeot. Це old school, це десь 85-й, 90-й рік. Файний велик. Ну слухайте, бачите, якщо ви хочете на волонтерку, то ви можете доїхати навіть на велику. Так що, от людина цьому підтверджує. Привіт всім! Сьогодні ми ставимо вікно, ставимо підвіконня і доукомплектовуємо хату вітровою доскою, яка захистить шифер і захистить покрівлю. А ще варимо суп з лисичками і робимо багато корисної роботи. О, оце буде стовпчик гарний. Багато сіна на таке влазить. Що треба пласти робити? Майстер-клас по... А як ці копички по-вашому називаються? А як поняти, що то не велика копиця, а маленька? Тепер по колу, так? Да? Ага, а потім з тих боків, так? Да? А знизу є май. Ага. Я ставлю на такі крючки, 200 і далі. Угу, ясно. То воно добре вже висохло чи ні? Ну, це нормально. Сусід Володимир прийшов показати нам, як робити копички з сіна, бо на рівнинній Україні я з такими не стикався. Взагалі, Володимир не раз мені допомагав і порадою, і ділом, за що йому окремо дякую. Класних сусідів насправді не так легко знайти. Вони або є, або їх немає. В
зв'язку з своїми особистими справами, роботою та сім'єю я приїжджаю в Космач лише на 3-4 дні. І той час, що я проводжу тут, на хатині поміж гір, в роботі, мені вдається переключитись від різних думок та міської суєти. Дякую ЗСУ та всім волонтерам, завдяки яким ми можемо продовжувати жити, працювати та навіть мріяти в умовах війни. Тому не забуваємо донатити ЗСУ, підтримувати людей, які постраждали через російсько-українську війну, та берегти одне одного. Україна переможе, я в це вірю. Тепер треба клинця туди, мабуть. Або тисануть оцю штуку, щоб воно було рівніше чуть-чуть. Все, можна. О, а ви вже прикручуєте, так? А як нема бляхи, Є. візьмемо цей балон, розріжемо, він блискучий середини. А краще пивна банка, то взагалі Ти просто пива захотів. це натяк. Розбери при шраму, напевно, бо що футило. Щось таке. Справді незначні деталі займають дуже багато часу, але без них буде зовсім інакше. Монтажний скотч рулить. Реально, добре, що закрили. Освіжаємо хату. Не просто морілкою чи нафтою, а спеціальною фарбою по дереву. Прям буде гарно. Жарко сьогодні. Я навіть не уявляю, як би вікно виходило на гарячу сторону. Фу. Кофійок, кава. Клас. Прикольно, що вікно це вже як направляючи. Ти до неї приїжджав і все. Ось там йде заміна вітрової дошки, там уже поміняли. Тарас і Володимир. Чим сьогодні займаєтесь? Працюємо дах ремонтуємо. Дуже все погано. А? Ну так, помаленьку. Робота йде. Якби мали таку хату, то вже, мабуть, її розвалили б, да й другу поставили, так? Ну не знаю, може і ні. Якби не мав де жити, то би і в такій жив. А як же? Краще, ніж намет. Як нічого. Добре, така хата. Така хата. О, ну то не йдемо. Бачите, мало інструмент, робота стоїть. Один шурупокрут на 4 людей. О, дивіться, суп з лисичками, зібраними зранку. Ти собі лисичок хоч накидав? Будемо зараз бачити. Який шаблон. Бачили, чи ми неправильно на це наміряли. Ми ж одну доску взагалі не заміряли, ми відняли від тої... Так. Ну, професіонали, коротше. Та ти що?
Дивіться, яке рішення з вікном. Откос буде не прямий, а під 45 градусів. Тут буде глина. І там так само. Буде кайф. Друзі, ми так упахались, що вам неодмінно треба поставити лайк, написати коментар і підписатися на мене в YouTube. Більше сил говорити немає, просто весь чорний. Голос сів 3 дня, вже взагалі не можу нічого говорити. Але вікно і стіна у нас є. І ми з Дімою тепер майстри по заміні стін способом в замітник. А Діма ще й глиняний майстер, так що скоро ще буде цікавіше. Да-да. Якщо Діма, звісно, собі пальці не повідпилює тупою ножом. Блін, не знаю, що робити. Ну, вже вроді більше влізло, да? Але все рівно якось не пускаю його. Тому що в цій площині його треба писати. Що ти зараз скажеш, брати дубову? Ну, знайди якусь альтернативу. Дивися, є ще альтернатива. Це оті реєчки. Типа зробити 2 реєчки, одна з другою зліпити. Ні, а тут почекай, які 2 речки. Оці? Це теж дубові. Що ж це реєчки? Табаки поїхав такими парками. Хто знає, може скоро вікно буде відкриватися, правда? О! Ха-ха-ха. Мене давно хвилює те, що в хаті всі вікна глухі, а провітрювати її якось потрібно. Я вирішив реставрувати старе вікно та запросив пана Петра, майстра по дереву, якого всі знають в Космачі. Консультував мене по вікну, а також намалював ескіз майбутніх дверей в хату. Друзі, у нас був дуже продуктивний день, який закінчився падінням Тараса, іншого Тараса, не мене, з драбини старої. Вона проламалась, всі живі здорові, але останню вітрову планку вже зробимо іншим разом, тоді коли поремонтуємо драбину, бо привеземо нову. Менше з тим, ось так виглядають вітрові рейки, пофарбовані. Все кльово, тепер не буде в стріху затікати дощ. Вікно є, стіна є, все запінено. Треба там ще реєчки поприбивати, але загалом кльово. І протерти. Дивіться, як хлопці прикольно придумали. Печі нема, але є ось таке рішення. А скоро, можливо, появиться вулична піч. Велика частина роботи позаду. Лежить підлога, є стіна, вставлене панорамне вікно. Але, як кажуть, апетит приходить під час їжі. Наразі я починаю думати про те, що робити з горищем, що робити з дахом, як вести воду і що буде, коли в мене нарешті з'явиться світло. Є Ефіопія, Сальвадор, Бразил. Короче, арабіка, всі арабіки.
Тарас, іди каву пий. Сьогодні день від'їзду, треба ще багато чого встигнути, поприбирати. От, рано встали, зварили кави. Сушимо речі після вчорашнього дощу. От, робимо органайзери. Тарас, до речі, залишається на хатці, буде тут жити якийсь час. От, і щось буде робити. Може. Виявив таке бажання, коротше. Тому бачите, як волонтерка відбувається. Приїхав, поволонтерив, отримав ключ від хати і можеш 10 днів жити. Чи тиждень там. Поки немає великого завантаження хати, то є можливість довше побути тут. Ну що, стара стіна пішла в відро з водою 2 доби, і це вже нова суміш, якою можна ліпити. Правда, я додав кілька лопат свіжої глини і кілька лопат піску. Суміш стала більш в'язкою, і працювати з нею було набагато приємніше. Треба запихати його. Ну шкода було при цей. Красота. Може тут трошки глини пихнути, чуть-чуть. Треба шурик зразу будеш прикручувати. Ну, так потім замажеться і затреться. О! Давай, клиночка вставимо. Типа відтепер сильно? А мені нормально, глянь. Чи щілина більше. То ми давай закрутимо і тоді відігнемо. Ще одного сюди. Глину краще наносити в кілька етапів. Перший не надто товстий, дати підсохнути кілька годин і тоді закидати основну масу. Просто щоб вона не злізла з місць прилягання балок і стиків. А для грубого слою потрібно додаткові реєчки. Коротше, все покінчалось, хлопці голодні. Їмо сирі кабачки. Голодні злі. Таке от життя в Карпатах. Не вполювали ведмедя. Твої очікування і реальність. Що ти можеш сказати про те, що ти взагалі сюди приїхав? Без коментарів. Прямо взагалі? Це так все погано чи ж? Без свого адвоката я відмовляюся відповідати. Мені завжди важко покинути недороблену справу, тому роблю драбину з того, що є на території, і ставимо завершальні вітрові рейки. Здавалося б, такий невеликий елемент, але стріха відразу міняє свій вигляд і починає грати з дерев'яною основою будівлі. Як кажуть, апетит приходить під час їжі. Вікно встановлено, стіна відреставрована. А зараз починаю думати про те, що робити з дахом, як бути з отопленням, електрикою, септиком, каналізацією та ще дуже величезною кількістю моментів. Чесно кажучи, це все дуже цікаво, але водночас і дуже дорого. Але якщо буде час, є бажання, значить все вийде. Дивіться, Діма он зібрався за півгодини, вже додому тікає просто, вже не може дождатися. Таке дурне, що мені не скучно самому. Дивіться, ми їдемо, Тарас залишається. Може оселиться тут, хто його знає. Перший поселенець. Проживе, я думаю, більше ночей, ніж я тут за ці дні. Не завідую. Бігаючи наперед, хочу сказати, що Тарас проапгрейдив кострище і зробив в ньому піддувало вже після нашого від'їзду. Насправді я трошки був в шоці, що він його розібрав. Сподіваюсь, не прийдеться розбирати ще раз. Друзі, дякую за вашу підтримку, за те, що дивитесь це відео, за лайки та коментарі. Я досі чекаю виставлення кошторису на електрику і тримаю вас в курсі новин.
Толока позаду. Тарас ще кілька днів побув на ділянці та доробив багато важливих моментів, за що йому окремий респект. Добре, все, хатка, папа. Побачимося наступного разу.